Для них не знайшлося часу. Надвірнянські підприємці, які орендують приміщення по вулиці Сірика-1, і вже кілька місяців борються за зменшення орендної плати. Про свої негаразди мали намір розповісти депутатам Івано-Франківської облради. Ось вже кілька років поспіль вони орендують приміщення на території Надвірнянського військово-спортивного ліцею. Через те, що працювати там було просто неможливо, вимушено зробили ремонт. Після чого власник майна, а це обласна рада, вирішила підняти орендну плату. А під час останнього сесійного засідання на прохання підприємців депутати розглядали можливість зменшення плати за бокси. Йдеться про коефіцієнт 0,7. Тим часом депутат облради від фракції «Воля» партії «Рух нових сил» Ольга Федишина запропонувала застосувати хоча б коефіцієнт 0,5. Справа в тому, що фактично лише завдяки зусиллям цих людей і завдяки тим коштам, які належать їм і які вони особисто вклали в збереження цього майна, це майно і залишилося в придатному стані. Я хочу назвати просто окремі цифри, скільки коштів люди вклали. Хтось вклав 295 тисяч, хтось вклав 1 мільйон гривень, хтось вклав 1,5 мільйони гривень. До того моменту, як люди орендували, загальна балансова вартість була порядка 2 мільйонів цього об'єкту. Вони внесли порядка 6 мільйонів тільки власними зусиллями. І виходить, що ніхто не хоче цим людям іти на поступки. Схвилюванням в кулуарах сесійної зали на рішення обласних обранців чекають самі підприємці. Кажуть, що ми незаконно ремонт зробили. А як ми могли ремонт зробити незаконно? Коли ми як зайшли в ті склади, там зверху дерева росли в тих складах. Там текло, там коли дощ падав, то майже так весь вода текла вся всередині склад. Ми ж не могли працювати в такому боксі, де вода тече на голову. Це ми мусили зробити. Тим більше нам сказали, що можна, що робіть все, що так, щоб для вас, для того, щоб ви могли вести свою підприємницьку діяльність. Ми хочемо, щоб все було по-людськи, щоб сіли нарешті і визнали, що не незаконними були ті поліпшення, не незаконними вони були, а тому що приходили всі, і тоді було їм зберегти своє майно, яке, вибачте, вони своєю бездіяльністю і такою безгосподарським ставленням до всього державного, вони спочатку привели до руйнівного стану, а тоді, а зараз тепер, ну що, можна вигнати. Втім, незважаючи на усі доводи підприємців та депутатів від фракції «Воля», обласні обранці голосують за проект рішення, в якому таки прописаний коефіцієнт 0,7. За 56, утрималось 2, голосували 10, рішення прийняте. Наприкінці сесії слова таки домігся представник надвірнянських підприємців. Не дослухавши його позиції, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич закриває сесію. Ми поговорили, в принципі, вийти на ноль. Шановні колеги, порядок денний завершений, за не можна. Це не я, це депутати. Є регламент для всіх, він однаковий, розумієте?